Nice to meet you again. How are you? The last meeting we had was in Brussels. Yes, do you remember? Yes, I remember. Good you to see welcome. You. Good to see you. Thank you. Well, welcome. Thank you. Normal. I think it's unbelievable to them. So that the war was started. Для нас це важливий сигнал, сигнал для всієї Європи, що Австрія підтримує Україну, підтримує український народ в супротиві проти агресії Російської Федерації. І я хочу подякувати вам за допомогу, за підтримку вашого уряду, гуманітарну допомогу для нашої країни. Я думаю, ми сьогодні будемо детально говорити про ту чи іншу підтримку. Окремо я хотів би подякувати народу вашої країни. Ми бачили, які виходили на вулиці, на площі Австрії, виходили і підтримували наш народ в боротьбі за свою незалежність. Коли ми минулого разу зустрічалися з вами, то був мир, і ми зустрілися в Брюсселі. І я висловлюю свою глибоку увагу вам, уряду і народу України, за те, що ви так добре обороняєтесь. І цілком зрозуміло, що ми, Австрія, стоїмо на вашому боці і намагаємося допомогти всюди і завжди, де тільки зможемо. І будемо нашу допомогу розширювати. Для нас це важливий сигнал, це проти агресії Російської Федерації. Дякувати вам за допомогу, за підтримку вашого уряду, були на вулиці, на площі Австрії, виходили і підтримували наші verschiedene Arten der Unterstützung, der Hilfe und danke dann ihr Präsidenten getroffen habe, war in Brüssel und da war Frieden. І цілком зрозуміло, що ми австрійці стоїмо, Австрія стоїмо